тут. Це наша не світ відкрайня, вирівнює мене. Тут у нас ліпа застіпка. Ми знімаємо цю заглушку. Витягуємо заглушку, вона тут прорезинена. Заглушку ставимо в сторону. Там треба буде лампочку прокрутити. Пів оборота ми крутимо за годинниковою стрілкою. І витягуємо. Витягуємо акуратно на зломі. Ось така у нас лампочка була. Вона згоріла у нас. Ми її просто беремо. І це з контактів витягуємо. Отак. Тут важливий момент, коли будете міняти. Не торкатися рукою за цоколь. Там лишаються жирові, потожирові виділення з пальців. І може бути нагар. Термін її служби значно скоротиться. Так що акуратно от за цей корпус беремо і ставимо назад. Тут є от торіз, тут не помилишся. Цим торізом між все тут вставляється воно. Назад ми ставили. І тепер ставимо акуратно назад її туди. Попали в пази і проти годинникової стрілки витягуємо. На четвертинку оборота вона заходить. Все. І вона попробувала, люфта нема, вона не виходить. Все, вона сіла. Так, перевіряємо, чи працює. Працює, нормально, все. Перевірив. Не забуваємо ставити назад кришку, бо буде потім проблема, коли туди пилюки наб'ється. Так, спочатку оцим зубом оцею стороною туди впас і оцею стороною прижимаємо. Пробусило, так. І оце кріплення назад зажимаємо. Підписуйтесь на канал, діліться відео. Всього доброго.